Всім привіт! Виїхав на рибалку на товстолоба і білого амура. Трохи попав під зливу, намочився, ну як трохи, до нитки намочився. Все швиденько розкладу палатку. Капець, намочилося все. Хоч би нічого там не замкнуло. Ще швиденько розкладу палатку, занесу речі і будемо закидувати снасті. Напевно, тут під деревом і поставлю. Ні, під деревом не буду, ну його з цими молніями. Роки три тому в це дерево попала блискавка. Дивіться. Тут так горіло, палало. Все випалило всередині. Так що, думаю, тут палатку коло дерева погана ідея поставити. Поставлю зразу тут. Палатка в мене terra incognita. Неочікувано. Почалась рибалка. Я думав, ну сьогодні, до речі, не передавали дождя. А хоча дивлюся, хмарки трохи тянуть, думаю, візьму дощовик і палатку. Добре, що взяв. То на пів шляху до того, як мав приїхати на рибалку, почала злива. Я їду на рибалку, а на мене дивляться з цими чехлами, як на цього. Ну ви поняли. Дощ іде, а воно їде. Ой, краще яка-небудь рибалка, чим сидіти вдома. А якщо сьогодні щось і клюне, то це буде просто шикарно. Ух-ух-ух, який він пускається. З мене хоч бери та й вижимай вже. Ух, який вітерець. Палатку не прищивнув колишками, ох, піднімає. Треба прищивнути, то зараз ще буду посеред ставку ловити. Палатка йде на взліт. Так, напевно, заберу я мій велосипед від того дерева. Від гріха подальше. Ну що, зробимо кашу на товстолоба і амура. Для цього нам знадобиться сухе молоко, одне яйко, згущене молоко, мука кукурудзяна, жарена перемелена конопля, овсяна мука. Я овсянку перемолов через кофемолку. А це вже на амура. Огірок, молодий горох і черешня. Для початку додамо 2 стакани води. Тепер цю водичку додаємо одне яйце. Венчиком розмішуємо. Розмішали. Тепер додаємо 2 стакани кукурудзяної муки. Стакан сухого молока. Тут якраз стакан і буде. Овсяна мука.
стакан. Жарена мелена конопля. Жарив 5 хвилин на середньому вогні, потім перемолов через кофемолку. Згущене молоко. Пів пачки. Але, в принципі, можна і всю пачку додати. Все сміття беремо додому обов'язково. Тепер додамо паніровочні сухарі. Тут все залежить, яку ви хочете консистенцію зробити цієї прикормки. Скільки вона держалася на пружині. 20 хвилин, година. Я додавлю для початку 5 стаканів. Я хочу, щоб приблизно за пів години розчинялася прикормка. Тепер все перемішаю. Добавив я 8 стаканів сухарів. Тепер дамо йому приблизно 10 хвилин настоятись і побачимо. Може вже не треба буде дозволожувати. Прикормка повинна бути розсипчатою, до рук не липнути і збиватися ось такі заліпушки. Так, а поки розложуємо снасті на товстолоба. Так, це поки відкладемо. З амуром будемо гратися пізніше. Амура я ще ціленаправленно не ловив ні разу. Товстолоба ловив. От на амура буду пробувати вперше. Вичитав в інтернеті, подивився, на що його ловлять. Самі топові насадки. Будемо експериментувати. Це в мене буде фідер на амура. Товстолоба я буду ловити на коропові вудлища фірми Obey з ростом 3,60, тест 80-200 грам. Ну, я на коропа їх використовую і на сома. Вудлища взагалі топчик. Телескопи. Дуже якісні. Тут дуже класний карбон. Дивіться, який він. Та моща, взагалі моща. Тільки шкода, що з Аліекспреса вони. У нас в Україні такі не роблять. Ну якість взагалі бомбезна. Скільки я вже років рибалю, постійно на велосипеді перевожу. Тряски, удари. Взагалі класні вудлища. Посилання на всі снасті, які рибалив, буде в описі. Снасть на товстолоба в мене саморобна. Як таку зробити, посилання на відео залишу в описі. Якщо коротко, тут таке скользяще грузило 20 грам повністю. На основні ліски скользить. Далі на відрізку 50 см заходиться поплавець. Тут сходом приблизно 10 см на стопорку. Далі йде кормушка, ось така пружинка. І два гачка фірми Гамакацу 6 номеру. Все, снасть доволі проста. Забиваємо кашкою, ставимо на гачки пуф. Не знаю, ні разу не бачив, щоб хтось використовував пуфики при рибалці на товстолоба. Дуже класна річ. Так, насадку будемо використовувати пуфик. Жовтий, великий. Ось такий. Так, забиваємо кашкою кормушку нашу. Вон, дивіться, трохи сухарики вібрали в себе вологу. Ось так встромлюю трохи в кашу, щоб не заплутались при забросі.
перший є. Тепер закинемо снасть на амура. Так, виберу самі спіліші черешні. Так, виберу кісточку. Розчавимо цю черешню. Тепер замішаємо до прикормки. Амура я буду ловити на флет, саморобний, флет-невидимку. Толкушку цю не брав, так що просто так втолочую цей флет. Насадка в мене поки звичайний поп-ап, тут треба трохи другу оснастку, так називаємий зіхріг, щоб піднімало ось так приблизно від дна. Зараз буду перев'язувати, поки нехай попапчик постоїть. Поки зв'яжу оснастку на гороху і штучній кукурузі. Фракціон попустив. Так як говорять, що там амури торпеди ламають вудки. Так що нехай трохи на фракціончику побуде. Не знаю, чи клюне щось з такою погодою, але будемо чекати. Закину поплавчанку на амура. На горох. Так, стоп, а як я буду знати, що він клюнув? Поклювка. Поклювка, поклювка. А я саме хотів вудку прив'язати на амура. А там поплавок пішов вправо. Є перший. Ой, а що то таке? Гляки. Так, підсака. Так, ладно, давай поки так, там побачимо. Толстолобик. Ну, давай сюди. Іди сюди, дорогенький.
кажись. Ах, пішов. Невеличкий. Ну, такий він тут у нас. Десь 1.5 до 3 кг зазвичай. Оцих великої такої породи товстолоба тут немає. Це на інших водоймах. Але зараза він такий сильний. Це ще слабенько він клюнув. Там так вудки вириває. Давай, йди сюди. Диви, не можу. Подивіться на цю вудку. Сильний, зараза. Чи це амур? Диви. Та йди сюди. Та що ж таке? Та йди сюди, ти подиви. Диви, я не можу. Маленький такий, бліна, впертий. А ти що ж таке робиш, а? Зараза, такий сильний, що капець. Та що ж таке? Є. Ні, ну, не сказав би, щоб маленький. Гарненький товстолобик. Ні, гарний товстолобик. Дивіться, який. Ух. Красень. О, гарячий. На дворі так похолодало, а він аж гарячий. Гачки добре засікли. Ох, який красень. Так, перший є. Так. От вам і конопля. Найкращий атрактант на мирну рибу. Вже скільки років переконуюсь. Найкращого немає просто. Правильна прикормка і рибка є. І години, до речі, не пройшло. Як закинув вудочки. А прикормка стала суховата. Треба дозволожити. Багатовато. 8 стаканів. 7 було б. Саме в раз панировочних сухарів. Так, зарядив. Хотів сказати, зарядив, перезакинути снасть. А тут трещить уже, подивіться. Поплавка немає. Он пішов, подивіться, в праву сторону. Ого, кльов начався. Та ти що, як виложило поплавок. Так, закидуємо. Так, ти йди сюди, а ти сюди. Ох, є. Дивіться, як впирається. Ага. От сильна риба. Ого, там що, 2 їх? В берег пішов. Може їх там 2? Оце каша. Так, рецепт срочно поставити в перші місця по товстолобу. Ах, запутав з цим фідером. Ох, йоханий бабай. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз дасть мені жару.
іде сюди. Ну, іди сюди, давай. Ти та що, це газулі дає. Подивіться на цю водку. Сильніше, ніж короб. Подиви, які буруни робить. Та ти що, подивись, сили море. Диви, вириває вудку з рук. Диви, зламає йоханий бабай. Таке чувство, як наче короб п'ятерка. Та диви, що... Та йди ж... Ух, йоханий бабай. Чесно сказати, вже трохи рука устала. Це, походу, ще більше. О, хочу торпеди. Да, це ще більше. Дивіться, це вообще вже капець. Ох. До речі, сам відчепився. Вже у пацаки, дивіться, ух. Так, зв'яжемо оснастку на Амура, так звану зіг-ріг. Отакі я гачки використовую, гамакацу на коропа. Так, дробинки, стопорки. Це іскусственна кукуруза плаваюча. Проселяємо поводочний матеріал в ушко гачка. Робимо петлю маленьку. Так, маленьку петельку зв'язали. Так, оснастку буду робити на горохи. Так, беремо одну горошинку і заводимо гачок. Ну, це для волосяної оснастки. Далі проселяємо нашу штучну кукурузку. 4 штучки. 4-5. Раз, два, три, чотири. Нехай буде 4. Тепер беремо нашу петельку і виводимо. Ось так. Стопоримо. Здвигаємо нашу насадку так, щоб приблизно було на рівні згина гачка. І робимо 10 обертів, 10-15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять. 15 в мене вийшло. Так, щоб було на рівні жала гачка. І в протилежну сторону 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Заводимо наш поводочний матеріал з тильної сторони. Так, щоб він вийшов зі сторони жала гачка. Це важливо. Буде на засікаємость впливати. Все. Ось така у нас оснастка. Вийшло. Тепер залишилось приблизно відступити 3 см і поставити дробинку. Наша оснастка виглядає ось так. А ось так вона буде стояти на дні. Тепер відступаємо приблизно сантиметрів 20 см і робимо петлю восьмеркою. Є. Так. Тепер горошка додамо, теж розчавлюємо, так і з кожурою.
Ось такий зеленоватий пірожочок на амура. Так, гачок ось так струмляємо зверху. І закидаємо. Є. Куди-куди пішов? Боєць. Цей буде поменше, кажись. Теж гарний. Ні, ну ті попередні то набагато краще пручались. Ух, такі гарнюні. Ні, ну цей менше всіх. Менше всіх. Але теж дуже класний. Подобається кашка? І мені подобається. Сам би їв. Але бережу для вас. Думаю, на цьому можна завершувати риболовлю. На фідер у нас амура так і не було покльовок. Там трохи щось дзебініло. Але то я не думаю, що був амур. Шкода, що я його не розловив. Але, в принципі, з такими товстолобами і того амура пізніше розловимо. Кашка дуже класно показала себе, незважаючи на те, що погода мінялась буквально. То вітер з спини, то вітер в лице, то боковий. Але кашка просто топ. Рецепт буде в описі, нагадаю. Так, ну що ж, подивимося, що там у нас по улову. Ух, мощна риба. Ого! Трохи є. Ні, товстолобик гарний. Ох, які красені. Так, як у нас? От так. Ці два трохи поменше, оце більший. Товстолоби просто шикарні. Підуть на гаряче копчення. Нулі. Зважимо самого більшого. Два 300. Ух, сальто яке. Ти подиви. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, коментарем, підпискою на канал. Дякую за перегляд. Ох, як рибка скаче. Хмарки розвіялись. Небо практично чисте. Наче й дождя не було.